Добрый день. Доброе утро. 9-го на зайчик. Я только сегодня не подумал, что после начала 9-го никого не мог. Поскорилось. Ой, ну зачем ты говоришь на весь мир? Что мы так пизно приходим? Слушайте, Костик, а ты знаешь, что я всем сегодня кажу, что завтра 1 сентября? Сегодня 1 сентября. Вы знаете, хай нам це 1 сентября принесе перемогу. Осінь, да, осінь, начало осінь, щоб вона нам принесла перемогу, здоров'я, мир, добро, щоб люди трошки стали не такі обезлюдні, які вони є, правда. Хай осінь, уже хай літо забере все з собою, все, воно що, уже нема. І хай сьогодні 1 сентября, я всім потягую, що воно завтра, щоб у нас, знаєте, почалася осінь, ми крок до перемоги, і все буде добре, так що люди мої. Мира, добра, позитива, всі негаразди, які завтра були, хай вони йшли з літом. От вони йшли, тим більше сьогодні ночі був дощик. От все, що таке, все змило, воно все змило. Я вчора десь 9 часов вийшла на терасу, чую такі, знаєте, прям каплі, кап, кап, кап. І я думаю, божечко, це ж ви розумієте, це все воно в нас, весь негатив, який був, хай він змиє. Хай нам осінь принесе тільки добро, перемогу, удачу, любу, мира, добра. Саме головне здоров'я, тому що любимо, нема здоров'я, не треба буде нічого. Цілуємо, любимо. А ми вас цілуємо, любимо, ждемо.